Однією з головних подій 2020 року стало відкриття ринку сільськогосподарських земель, поки можемо говорити лише про ухвалене рішення, яке ще не запрацювало. Отже, і саму цю подію швидше можна вважати поки політичною, але наслідки будуть економічними. І Питання, якими ці наслідки будуть, вирішується вже. Сьогодні, отже, на цю тему ми і будемо говорити. Сьогодні наші гості в студії це Ігор Сабій, народний депутат України, сьомого скликання, заступник голови ВРУ, аграрного комітету та аспірант інституту аграрної економіки. Пане Ігоре, вітаю вас. Доброго дня. І Максим Томілов, журналіст Стоп Корупція. Пане Максиме, також мої вітання. Добре, да. Отже, панове, якщо ми згадаємо, то вночі було ухвалено цей законопроект з 30 на 31 березня цього року, який запроваджує ринок землі, але все ж таки скасовувати мораторію, якщо ми також згадаємо, влада попередні да всі інші влади, скажімо так, не наважувалася, але все ж таки це сталося. Питання чому раніше все ж таки було вигідно якось ладнати свої права без прозорого ринку? От. Чому саме зараз відкрили, а тоді чому так довго не відкривали? Пане Ігоре. Взагалі, питання землі починалося намагання продати землю, починалося 1991 року, відколи Україна стала незалежною. Тоді, фактично, кучмою ще президентом проводилися перші, перші намагання роздержавлення колгоспів, переведення в колгоспів колективні сільськогосподарські підприємства, розпоювання. Фактично, все підводилося до того, щоб з часом запровадити ринок землі. Але насправді для України треба не просто ринку землі нам треба безперечно обіг земель. Але що є основною метою? На ну, сьогодні ми бачимо протягом 29-річної історії України намагання просто-напросто зробити все для того, щоб українці продали свою землю. А насправді держава мала би зробити все для того, щоб українець став повноцінним господарем на землі, для того, щоб українець міг тут обробляти землю, для того, щоб ми розвинули власне, сімейні фермерські господарства, для того, щоб люди тут могли заробляти, обробляти свою землю, виховувати своїх дітей, щоб вони могли ці свої родинні фермерські господарства залишати в спадщину, для того, щоб наші люди не виїжджали за кордон. Фактично, протягом цієї всієї нашої історії підводилося до того, щоб зробити все, щоб українці були змушені просто-напросто землю продати. І на преликий жаль, ми бачимо, що згідно того закону, який ухвалений, землю можуть продавати і іноземці, і юридичні особи можуть перепрошую купувати. І юридичні особи можуть купувати земля може бути заставою у банках, вона може вилучатися. Фактично, земля стає товаром. Насправді земля, на нашу думку, не може бути товаром у чистому вигляді, тому що земля це територія, на якій ми живемо, земля це власне земля, за яку пролито ріки крові, і зараз ріки крові лиються на сході, наші воїни захищають українську землю. І найголовніше, що землі більше не стане. Тобто, якщо зараз ми землю продаємо, то а де ж будуть жити наші діти, де будуть жити наші внуки? Але тим не менше закон було ухвалено, і ми очікуємо влітку вже відкритого повноцінного я так розумію, ринку землі. А, зокрема, рішення було прийнято, а, як ви зазначали, де да, немає рішення а, про обіг земель, де да, чому не могли довго, десятки років все ж таки відкрити землі, бо не було в основному обігу земель. А, зокрема, і відкрили його, хвалили законопроект, коли ще, ще супутні всі закони вони не були ухвалені, коли потенційні учасники ринку до запуску не були готові сказати, що влада а, якось знаєте не змогла протестити. Стояти МВФ і швиденько відкрити землю, аби отримувати подальші транші, як ми всі бачимо, то і ці перестороги не справдилися. Тож якою все ж таки головна була причина, що стало основним таким, як якщо можна так сказати, рушуєм відкриття ринку і так поспіхом вночі, пане Максиме, як ви вважаєте? Ну, перш за все зараз влада в нас веде таку політику, що вони є більш рішучими. Так як відкриття ринку планувалося і попередньою владою, і е, взагалі, як е, кажучи, з 90-х років у нас е, були наміри відкрити ринок землі. Але громадськість не готова ще. І наш законодавчий е, зараз стан теж не готовий для того, щоб відкривати ринок землі. Я вважаю, що е, побачивши те, що всі опитування, показують, Більшість громадян зараз не підтримує відміну цього мораторія, то е, наразі будуть введені такі більш-менш лояльні е, закони, а в майбутньому, звісно, і е, іноземні підприємці, і представники е, держави-агресора також. Нашу землю розкублять, так як неможливо відслідкувати, угу. хто і як є кінцевим е, володарем землі. Не по документам, а фактично. Тому я особисто проти даного е, закону і вважаю, що потрібно слухати громаду. Ми ще будемо зараз обговорювати конкретно і моменти і можливості купівлі землі країною і іноземцями і так далі. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, також відповість? Діть, будь ласка, на питання, чому все ж таки багато років не відкривали, а у цього разу вирішили відкрити, що основним таким рушієм стало цього рішення? Якщо б не було готових несупутніх законів. Не справдилося очікування отримання траншів від МВФ, що було основною да, там пунктом Міжнародного валютного фонду, щоб ми відкрили ринок? По-перше, це свідчення того, що влада по суті втратила свою суб'єктність. Бо ем, попередні уряди, як би ми до них не відносилися, але вони все-таки зважали на думку громадськості, і, безперечно, постійно йшов тиск від транснаціональних корпорацій. від… Іноземного великого капіталу, який давно хоче українську землю скупити. Але все-таки попередні уряди, якби ми до них не відносилися, вони все-таки мали певну опірність і не йшли на ці кроки. Ми бачимо, що зараз влада фактично втратила суб'єктність. Фактично, Україна перетворюється не на суб'єкт міжнародної політики, а на її об'єкт. І, власне, теперішня влада пішла на поступки міжнародним. Транснаціональним корпораціям і капіталові, які власне і став основним лобістом запровадження такого поспішного, так поспішно цього закону. Тим паче, що ми розуміємо, що навіть у ті всі карантинні заходи, і все інше, вони ну напрошується думка сама собою, що вони робилися чуть не для того, щоб, власне під шумок карантину. Прийняти цей закон, бо ми прекрасно пам'ятаємо осінь минулу, зиму минулу. Люди масово виходили під Верховну Раду, під уряд, під офіс президента і протестували: фермери протестували проти того запровадження такого ринку, дикого ринку землі. Відповідно, скориставшись тим, замість того, щоб під час пандемії займатися власне, боротьбою з пандемією. Влада скористалася фактично тим, що люди об'єктивно з одного боку були налякані пандемією з другого боку були введені дуже жорсткі обмежувальні заходи на пересування людей. Люди фактично не могли протестувати. І, власне, отак під покровом ночі, сховавшись від народу, влада все-таки це протягла. Але власне закон е, насправді ще не є повністю е, не повністю вступив в силу, тому що ми знаємо про те, що є звернення народних депутатів, групи народних депутатів конституційний суд так з приводу неконституційності цього закону, з приводу mm -hmm. роз'яснення е, статті конституції, яка говорить про те, що власністю української землі є виключно український народ, і власне конституційний суд дотепер ще не ухвалив свого рішення. Бо ми пам'ятаємо всі ті події, uh -huh. які точилися навколо Конституційного суду, і очевидно, що вся та істерія, яка піднімалася, вона і була її причиною було те, що Конституційний суд якраз мав розглядати два фактично основні закони: це закон про землю і закон про мову. Uh -huh. І власне для того, щоб блокувати роботу Конституційного суду, та ця істерія була і піднята. Але ми говоримо, констатуємо факт, що на сьогодні немає ухвали Конституційного суду, бо е, той проект рішення Конституційного суду, ухвали Конституційного суду, який ми в принципі мали можливість бачити в засобах масової інформації, він якраз повністю скасовує цей закон і визнає його неконституційним. Зі до нашої конституції неможливо продавати землю ні юридичним особам. Ні, тим паче іноземним. А як може вирішитися на майбутнє це питання? КСУ може все ж таки зупинити відкриття ринку. Як як ви можете спрогнозувати цю ситуацію? Безперечно, може зупинити, якщо... якщомовірно зупинить. Як Я не можу гадати, як буде. Ми на сьогодні бачимо, що є троє суддів Конституційного суду, які під час сесій конституційного суду, як тільки піднімається питання про землю, вони тут же покидають засідання і фактично зривають кворум. Mm -hmm. Тобто ми бачимо свідоме зривання розгляду цього питання, Їм, ну, це вже мають дати оцінку, і громадськість має mm -hmm. дати оцінку їхній діяльності, і там, Верховна Рада має дати оцінку їхній діяльності. Бо якщо вони свідомо зривають кворум, якщо вони не хочуть працювати, то, очевидно, вони би мали написати заяву і скласти в себе повноваження. Mm -hmm. Ось, тому як буде роз, далі розвиватися, ми не знаємо. Ну але очевидно, що до тих пір, поки не буде рішення Конституційного суду, цей закон не можна вважати таким. Що е, набрав е, чинності, і може вже стартувати з 1 липня. Так. Тобто це ще, як то кажуть, віламі воді піса. Без але все ж таки закон дещо передбачає, Пропоную перейти до цієї частини і коментувати. З липня 2021 до січня 2024 право на покупку землі буде тільки у фізосіб. Також упродовж цього періоду буде діяти обмеження на купівлю землі не більше 100 гектарів в одні руки, і з 2024 обмеження становитиме до 10 тисяч гектарів в одні руки, як було передбачено попередньою всі проєкту. але мені здається, що не можна виключати і можливість обходити всі ці норми, чи є право в таких своїх твердженнях, чи можна тут задіювати якісь я не знаю, схеми, аби обходити от всі ці положення. Пане Максим, як Ви вважаєте? І які саме ну схеми вони були завжди у всіх сферах? І я думаю, і тут не стане виключенням про те, які саме сфери ну, перше, спадає на думку, це те, що будуть купляти землю через підставних осіб. Тобто будь-яка аграрна фірма велика, власником якої може бути будь-хто е налічує близько там, декількох тисяч співробітників. І кожен із цих співробітників може стати тою особою, яка візьме на себе е відповідальність за е купівлю землі. А хто дійсно володіє цим землею, як я вже казав, е іноді дослідити дуже важко, бо навіть неможливо. Uh -huh. Тому дані схеми. Вони будуть і е, які вони будуть, ми вже побачимо. Будемо відслідковувати після того, як вони будуть реалізуватися. Уточню, задам таке питання. Тобто, виходить, що ці е, твердження, ті страхи, які лунали з боку, зокрема, і аграрів, і деяких аграрних асоціацій, про те, що при відкритому ринку землі великі агрохолдинги можуть масово скупити ці землі. Воно дійсно підтверджується. Це не міф, Це звичайно, тому що зараз е, звичайні фермери не можуть конкурувати з агрохолдингами. І втратити землі е, звичайним фермером дуже буде просто, так як е, не мають просто змоги всі викупати ті землі, на яких вони зараз працюють. Пане Ігоре, як вважаєте? Ви от, е... Вже в самому законі закладено е, механізми, які дозволяють, які навпаки унеможливлюють, е, людині е, дійсно вільно розпоряджатися землею. Uh -huh. Наприклад, законом передбачено, що Якщо людина свою землю, свій пай здала комусь в оренду, то ну не тільки передбачено право так званої першої ночі, що орендо орендар орендар, в орендар. першу чергу має, може купляти землю. Uh -huh. Більше того, згідно закону, орендар має визначати, кому людина може продати землю, а кому не може продати землю. Uh -huh. Так Тобто не власник землі, тобто, не орендодавець, не орендодавець uh -huh. сам буде визначати, кому я хочу продати. А орендодавець муси порадитися з орендарем, і орендар вкаже о цьому продавай, а цьому не до продавай. чого Це може призвести. Яких наслідки саме це? Це по перше, призведе до того, що буде різко. Фактично людям будуть пропонувати не ту ціну, яка могла би бути, бо нам всім розказували міф про те, що всі стануть багатими, тому що ціна землі буде велика. Так. Але насправді в даному випадку, якщо не людина, не буде чистих ринкових взаємин, що я продаю тому, хто дає більше, а продаю тому, на кого мені вкаже орендар, ну то зрозуміло, що я не можу вже вибирати того, хто дає більшу ціну. Тобто, по-перше, це зразу буде зразу упустять ціни. Закупівельні на землю. Ну, по-друге, звичайно, що орендар буде рекомендувати по суті підставних Нищо. осіб, да. які Добре. за занижену ціну будуть ту землю в людини купувати. Зокрема, тобто, може справдитися і цей приклад, так, коли оток, найбільші що говорив, наші, що да. так, безперечно. Угу. Це, це перше і найосновніше. Зрештою, дійсно так зараз без проб нас дуже багато є фірм, які зареєстровані на безхатків, яких потім не можна знайти. Тому так само зараз дуже нескладно є зібрати паспорти на людей оформити. А, mm -hmm. а фактично тих чи інших людей там тим пару гривень тим людям дати, а фактично тою, тою землею оперувати. Mm -hmm. Це по-перше. По друге, то що нам розказують, що от дуже добре, що з 24-го року зможуть там іноземці купляти банки mm -hmm. е так, так. Е і так далі, відсюжувати і так далі. Ну, е в принципі для транснаціональних корпорацій, які чекали 30 років, почекати ще 3 роки, не складає mm -hmm. ніякої проблеми. Вони І так же вони достатньо мають капіталу, вони достатньо мають запас, як то кажуть, міцності. І вони собі тихенько почекають ще три роки, а потім, в 2024 році, заберуть все. Uh -huh. І в нас буде як на Мадагаскарі, в нас буде, як в Конго, у нас буде, як в Аргентині, що, як писав Шевченко свого часу, ми будемо на, св... на нашій не своїй землі. Uh -huh. І безперечно, що фермерство е, дуже серйозно від цього постраждає, тому що фермери мають не тільки ту землю, які їм надавали Користування як фермерам, вони ще орендують багато землі, багато паїв людських. І безперечно, що фермер не зможе ті паї викупити. Чому ще не зможе? Через те, що в законі передбачено, що якщо людина хоче купити землю, вона має декларувати, показати, звідки ті гроші взялися, з які вона хоче купити. Але ми прекрасно розуміємо, що в 90-х роках ну, більшість наших фермерів не зможе показати. Де взялися е, ті гроші? Ми ж прекрасно розуміємо, як вівся облік, як працювала податкова система, і багато-багато інших чинників. Mm -hmm. Тобто, А натомість гральний бізнес зможе це зробити, який має дійсно багато грошей. Так, mm так. -hmm. Тобто, фактично, mm -hmm. прості, прості люди вже в такий спосіб унеможливлюються для того, щоб вони сам механізм купівлі. Mm -hmm. Тому що, а декларація, як ти задекларуєш? Ніяк. Все прописано під певні цілі, так, під так. певних осіб великих, скажімо так. А отже, панове докладно, тепер щодо купівлі іноземцями, то це е, говорили про те, що буде вирішуватися на референдумі? Закон про референдум е, його ще немає. Якщо все ж таки, з 1 липня відкрити ринок в своєму повному, е, скажімо так, вже вправі запрацює, то як вирішуватиметься це питання до проведення такого референдуму, пане Ігоре. Ну, очевидно, ніяк, тому що немає механізму. На сьогодні, згідно Конституції, угу. все чітко, що власником може бути тільки громадянин України. І не може на сьогодні бути власником іноземець. Також... Звичайно, шука... що будуть, але ми також розуміємо, що будуть намагання обійти ці всі речі. Так само іноземці будуть шукати наших, скажімо так, не зовсім благополучних людей, на яких будуть оформляти. Зрештою, на... як в нас куплялося, як в нас робилися банки землі, що товки змінювалися, засновники товок, і фактично земля разом з людьми переходила вже до іншого господарювальника. Угу. Такі самі, схеми будуть і зараз застосовувати. Щодо також, на цьому неодноразово і дуже так голосно ставила, на цьому наголос, наголошувала влада, що Закон каже, не зможуть купувати українську землю компанії, власникам яких є громадяни країни-агресора Росії, тим паче, да, у цьому військовому конфлікті між нашими країнами. Але при цьому, попри санкції, хочу зазначити, як приклад, сьогодні понад третина обленерго належала саме російським власникам. А що ну, оформлені не на них, але все ж таки кінцеві, скажімо так, бенефіціари власники, то це росіяни. Тож для кого тоді щодо землі тут да такий наголос наголошує на цьому влада, що тут зась. Громадянами з Росії мати нашу землю. То це виходить популізм, це ж, завідомо, не виконані. Безперечно, але в нас є проблема не тільки з громадянами з Росії. Росії. У нас є дуже багато громадян України, які на сьогодні є на підконтрольних Росії територію. У нас є дуже багато громадян України, які е, зараз на підконтрольній Росії Криму підконтрольному. Mm -hmm. Навіть не просто підконтрольному, а як анексованому Кримові. Так. Тобто Росії нічого не вартує і російським олігархам нічого не вартує навербувати громадян України з ДНР ЛНР, і ЛНР, які потім дати їм гроші для того, щоб вони тут, в Україні скупили землю. Так само ж в принципі, і була також така норма да, в цьому законі про те, що заборона купувати українські землі для компаній, які знаходяться у власності іноземців інших держав, не російська чому якими ми чорно цей приклад роздивлялися. Це я так розумію, що і тут також можна буде обходити це питання, так, пане Максим, так, звісно, ви ж розумієте. Творюються і компанії прокладки, так само, як і з підставними особами, так само можна зробити і підставну компанію. І е, фактично керувати буде компанія іноземна. А по документам е, це буде компанія-прокладка українська. Тому е, будь-які закони, які хочуть регулювати цю ситуацію, аби не було е, контролю над нашими землями іноземців, я вважаю, що це. Ну, буде так само, як і приклад з обленерго. Зрозуміло, панове, також для запуску ринку землі з 1 липня 2021-го необхідно закінчити інвентаризацію, передати землі об'єднаним територіальним громадам, і запустити обіг земель для власників поїм, але все ж таки, чи справиться з цим наш держгеокадастр, який наразі знаходиться на стадії також деякого реформування? Як ви вважаєте, пане Ігоре? Ну не тільки проблема в держгеокадастрі, проблема і в новостворених ОТГ. Проблема в тому, що насправді ті самі ОТГ до кінця не зрозуміли їхні повноваження. Uh -huh. До кінця не зрозуміло, як, що вони мають з тими землями робити. Є, наприклад, факти, що вже навіть на цих останніх місцевих виборах фактично до влади в ОТГ. Балотувалися ті чи інші групи через різні партії, основою метою яких якраз і було контроль над тими землями, які мають бути передані в керівництво в управління ОТГ, які були до того державними. І вже навіть розписано по 2 гектари на ОСГ, кому вони мають бути виділені на ОСГ, і потім на особисте сільське господарство, і потім ті люди, ті ОСГ, землі. Зразу тут же мають переписати на певних осіб на, на відомих осіб. Uh -huh. Тобто, вже ще ще закону навіть немає, а схема вже придумана, як з цим всім, як це все зробити. Тобто муси бути крім того, що геокадастр передасть, коли він там вже передасть, мусить все одно бути передбачений механізм контролю, куди ті землі потім підуть. Чи вони знову ж таки? А це є десятки тисяч гектарів землі навіть сотні тисяч гектарів землі, куди ті е, гектари землі підуть чи під чиє керівництво, і чи дійсно буде ОТГ об'єднана територіальна громада буде мати з них користь? Чи з е, тої землі буде мати користь черговий місцевий князьок. А як воно може все розвиватися? Чи буде мати дійсно користь ОТГ, чи князьок? якщо якщо, якщо піде по такій схемі, як я говорив, що е, м, люди, лобісти, депутати місцевої ради, які були спеціально туди відправлені? Тими чи іншими місцевими тобто, фундистами, проголосують, щоб оці державні землі по 2 гектари віддати вже визначеним особам на ОСГ, угу. і потім ті люди то все перепишуть на місцевого князька, то звичайно що ніякого толку громаді з тих земель не буде. Угу. А, взагалі, то як от саме це передавання, скажімо так, земель ОТГ. Я так е, наскільки я згадую, то перед виборами, які нещодавно відбулися, активно, е, наче чи вже навіть йшло передавання, формувальформувалювалися ці ОТГ. Але потім, коли вже пройшли місцеві вибори, якось так з одним експертом розмовляли на цю тему, щось так трошки почало все заглухати. З якої це може також причина відбуватися? Ну безперечно, що йде боротьба на ну за те, хто буде контролювати ці землі. Звичайно, що, так, певним силам не хочеться втрачати контроль над цими землями, які дотепер їх контролювали, і відповідно передавати під контроль іншим політичним силам. Насправді uh -huh. тут політика чистої води. Uh -huh. І свого часу, коли ну, фактично, свого часу, коли цей процес децентралізації починався, то це така була, знаєте, як. Такий стимул для того, щоб об'єднувалися. Якщо ви створили добровільну ОТГ, то ми вам тоді передамо землю і будете ними користуватися. Потім, коли рішенням уряду всіх зробили ОТГ, ну вже ніякого стимулу не треба, але тоді стало питання, що ті чи інші політичні сили не хочуть втрачати контроль над українською землею. Угу, зрозуміло до законопроекту ухваленого про відкриття ринку землі також і супутньо йшли і низка документів щодо ухвалення і антирейдерського закону, який частково міг унеможливлювати всі ці рейдерські ризики при укладанні договорів між учасниками ринку. Тут є питання, як на мене, щодо ефективності взагалі антирейдерства, тому що в нас воно росте, збільшується. Зокрема, я знаю, що в нас за 10 місяців поточного року воно більше вже ніж було рейдерських захоплень за 2019 рік. То, взагалі, то наскільки цей законопроект можливо, і цей ризик пов'язаний із землею з відкриттям землі? Як вважаєте, пане Максиме? Ну, рейдерське захоплення дійсно на даний час є досить такою популярною, популярним явищем, і для того, аби боротися із рейдерськими захопленнями, перш за все потрібно, щоб правоохоронні органи працювали відкрито і працювали, перш за все в інтересах держави. Тобто рейдерське захоплення це по суті захоплення землі якому допомагає правоохоронний орган? І поки правоохоронні органи будуть на стороні рейдерів в деяких випадках, ніякі законопроекти цьому не допоможуть. Угу. Ну тому я думаю, що рейдерські захоплення вони як будуть, так і залишаться. Угу. Пане Ігоре, як ви вважаєте? Ну, очевидно, ми бачимо не раз, що ну, найбільше рейтерство навіть не так з переписуванням документів на землю, як з тим, що урожай приїжджають збирати ті, хто їх не сів, хто його не сіяв, Ось хто власне нічого того не доклався. Дійсно, ми дуже часто бачимо, що їх охороняють цих. Тих, хто прийшли збирати урожай його не сіювши, охороняють представники чи спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ. Очевидно, що в даному випадку, який закон не приймай, якщо міністерство внутрішніх справ його не дотримується і стає на той чи інший бік, то безперечно, що так буде далі відбуватися, Знову ж таки це залежить від політичної волі. У нас дуже багато хороших законів. тільки питання в тому, що вони не завжди є політична воля і бажання їх виконувати. Зрозуміло. Панове, я дуже вам дякую за всі ваші вичерпні відповіді на питання. Я нагадаю, що сьогодні наші гості в студії були це Ігор Сабій, народний депутат України сьомого скликання, заступник голови Веро Аграрного комітету і аспірант інституту аграрної економіки. Пане Ігоре, дякую і пане Максим Томілов, журналіст Соб корупція. Дякую вам, пане Максиме. На цьому поки що все, але залишайтеся й надалі з першим діловим, аби завжди знати більше.